Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Прийшла весна. Світлий день стає довшим за темну ніч. Ми частіше бачимо сонечко. Крізь сніг пробиваються перші проліски. І ніби все має радіти, але українці плачуть, українці страждають, українці виють від безвиході, від страшної бідності, від злиднів, до яких в такій багатій країні, як наша, довела безбожна антилюдська політика нинішньої влади. Плаче лікар відділення педіатрія номер 2 Рівненської обласної дитячої лікарні, яка сама виховує двох дітей і не може вижити за зарплату лікаря, бере за свій рахунок відпустку, їде в Польщу збирати полуницю в сезон. Плаче студент економічного факультету, який з червоним дипломом не може знайти нормальну роботу, їде в Словаччину працювати різноробочим. Плаче, позавчора ми були з Олегом Ляшком на Рівненщині, плаче Галина Іванівна з Гощі, якої не вистачає пенсії купити навіть найнеобхідніші її ліки. Плаче мати інваліда першої групи Горохові на Волині. Жалюгідна допомога цій родині від держави не дає їй можливості реабілітувати її сина. А він може ходити, він хоче жити, українці хочуть жити. А що ми бачимо сьогодні? Своїми діями тотальної корупції, в тому числі в оборонній сфері, знищенням української медицини, що робить детройтська санітарка, громадянка Сполучених Штатів Супрун, безробіттям, якого в нас найвищий рівень за всі роки незалежності. Ви допрацювалися, шановні, точніше, не дуже шановні, до того, що в 90-х була краща ситуація, більше роботи людей, ніж зараз, коли українці фактично вимирають. І рано чи пізно політиці знищення українців має прийти кінець. І політика нашої команди, політика нашого лідера Олега Ляшка, який на відміну від вас знає, як живуть люди, знає, як їм допомогти, і знає, як навести порядок, коли ви в країні спричинили бардак, якого не було ніколи. Це політика, щоб українців стало більше, щоб українців була робота, щоб українців була нормальна зарплата, щоб українців була пенсія, за яку можна жити, а не виживати, як сьогодні. Щоб зростали соціальні виплати людям з інвалідністю. Щоб вернули пільги чорнобильцям. Тут лежить законопроект Ляшка, Мосійчука, інших колег, 44-42. Верніть пільги цим людям. Вони ризикували життям, їх так мало лишилося. І тільки справжній лідер, народний, той, який знає реальне життя людей, не живе в ілюзорному світі, як ви, наведе порядок. Його прізвище Ляшко. Слава Україні! Дякую.